вітаю глядачів телеканалу М-студіо. Традиційно о цій порі в ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні ми поговоримо про те, як можна економити витрати на електроенергію, про тарифи на неї, ну і про інші не менш важливі питання на цю тематику. Розкаже нам про це більше гість нашої студії. Отже, вітайте, це перший заступник генерального директора, директор із енергозбуту ПАТ «Закарпаття Обленерго» Артем Андрійович Мартинюк. Вітаю вас. Отже, хотіла в першу чергу спитати про собівартість електроенергії і чи відповідають сьогодні тарифи собівартості? Ну, на сьогоднішній день останні платіж, які ми сплатили в ринок за листопад місяць, купуючи оптом, купуючи електричну енергію, ціна з 1 кВт становила 1 гривня 88 копійок. Це оптова ціна, по якій ми купуємо електричну енергію. Для населення, як відомо, на сьогодні мінімальний платіж, не мінімальний тариф за 100 кВт електричної енергії становить 70 копійок. Від 100 до 600 – 1 гривня 29 копійок, і від 600 кВт вище – гривня 60. От самі робіть висновки, на якому рівні на сьогоднішній день тарифи для населення. Але, тим не менше, тарифи і надалі зростатимуть і прогнозують чергове здорожчання, зокрема, до березня 2017-го, наскільки відомо, правда? Ну, я хотів би ще одне уточнення зробити. Енергопостачальні компанії в Україні, вони не мають ніякого відношення до тарифоутворення. Тобто вони є регулятором, вірніше, є ліцензіатом, який постачає електричну енергію за регульованим тарифом. Це означає, що тариф на електричну енергію для побутових споживачів, як Закарпаття, так, Київщини або Сходу України, він однаковий. Це перший момент. А другий момент стосується того, що тарифи у нас встановлює Національна комісія регулювання електроенергетики. Тобто ви ніяким чином не можете впливати на цей процес. Ні. Чому тарифи для міста і села різняться? Ну, це, ну, перше, це історично склалося. Мені так здається, що у нас ще з радянських часів тарифи не відповідали собівартості. У нас була 1 копійка там для села, 2 копійки для міста. Так і зараз у нас продовжується це пострадянська система тарифоутворення, коли тарифи для населення вони дотуються. Причому дотуються за рахунок юридичних споживачів, тобто підприємців, які виробляють валовий національний продукт. Від закладаючи високу ціну для підприємців, ми фактично здорожує собівартість продукції, це мінімізується зарплати. Ну, в цьому світі навпаки, тариф для населення він вищий, ніж юридичного споживача. Чому? Тому що населенню йому простіше заплатити за менший обсяг вищу ціну. Припустимо, за 100 кВт свого споживання, потім 200, він може заплатити собівартість. Таким чином можна знизити навантаження на підприємця, він може дати собівартість знизити і таким чином навіть дати більшу зарплату для, ну, для працюючих. До речі, знову ж таки, зараз виправляє цю ситуацію не стільки, ну, стільки ініціатива можновладців українських, мені здається, це більше вимоги Міжнародного валютного фонду, які ставлять цю умову, прибрати ці викривлення і перехресне субсидіювання. Вам відомо, наскільки, зокрема, зростуть тарифи на електроенергію подальше? Ну, черговий, п'ятий, у нас вже 4 етапи було, останній був в вересні місяці, черговий планується в березні, і підвищення по всім блокам планується на 20%. Тож, люди вкотре задумаються про те, як можна економити електроенергію. Розкажіть про найефективніші методи. Ну, скажу про, ми ніяким чином не відчули, як компанія, подорожчання, ну, мається на увазі попиту на електричну енергію. Чому? Тому що на сьогоднішній день тариф на електричну енергію, він до сих пір залишається найдоступнішим. Вірніше, цей вид енергії найдоступніший, оскільки газ стрімко подорожчав, вивели його на собівартість. Електрична енергія, вона дешевша і, ну, приватним домогосподарствам вигідніше на сьогоднішній день опалюватися електроенергією. Але великим підприємствам, на жаль. Ну, я вже казав, чому. Найефективніший момент, яким чином можна зекономити, це придбати тарифний електролічильник. Це маленький комп'ютер, який би врахував електричну енергію по зонам доби. Так, якщо ви придбаєте такий лічильник, то ви зможете економити до 50%, вірніше, 50% вартості в нічний період з 23 години ночі до 7 години ранку.
Такі лічильники ставлять в основному ті, хто використовує електроопалення. От. Є кілька зонні лічильники, чим вони різняться? Ні, лічильник відрізняється по ціні в залежності від схеми підключення. Якщо це однофазний лічильник, він коштує порядка 1500 гривень, якщо це трьохфазний, то порядка 3200 гривень. Ці лічильники є в наявності, параметризація їх безкоштовна, а установка мінімальна. Можна навіть замовити... І скільки йде? Про яку йде мова? Можна зайти зараз прямо на сайт компанії і прямо на сайті оформити заявочку на придбання. Роздрукуєте рахуночок, оплатите, порядка, по-моєму, 10 чи 15 днів він у вас вже буде стояти. Ну, але разом скільки виходить? Ну, ціна на установку порядка 150 гривень. Все. Зрозуміло. Ну, і про субсидії, про пільги на електроенергію кілька слів. Ну, ми не встановлюємо пільги і субсидії, встановлюють, надають їх відділи праці соціального захисту. Обмін інформацією з цими закладами у нас відбувається в режимі реального часу. Тобто, якщо споживачу надали таку пільгу, то вона миттєво відображається на його рахунках. З цим на сьогоднішній день немає ніякої проблеми. Кілька слів про підключення боржників, про звичайних пересічних користувачів електроенергії, про великі підприємства. Я зрозумів ваше питання. Це стосується доступу до мереж. Це один з факторів, на яку звертала Європа, коли давала рекомендації нашому Кабінету міністрів. Це стосується того, що доступ до електричних мереж у нас був ускладнений до цього часу. Була введена спеціально таке поняття, як стандартне приєднання. Тобто споживач для підключення має сплатити ставку плати за стандартне приєднання за 1 кВт потужності. На сьогоднішній день ціна порядка 1300 гривень. Якщо вам необхідно приєднати будинок в межах населеного пункту, мінімальна необхідна потужність для приватного домогосподарства 5 кВт на 1300 гривень. Ви сплатили, знову ж таки, ніяких проблем ні з проектами, ні з підрядними організаціями. Все на себе бере компанія. Протягом 15 днів у вас є вже договір на руках і напруга в оселі. Ну і ще щодо боржників, знаємо, давно якраз точаться суперечки у ПАТ «Закарпаття Обленерго» між Ужгородським водоканалом. Там, здається, сума боргу сягає близько 3 мільйонів гривень. Так, як вирішується це питання? Чи вирішилося? Проблемними є два водоканали – і Мукачевський, і Ужгородський. Заборгованість Мукачевського водоканалу порядка 12 мільйонів, але він знаходиться в кращій ситуації на сьогоднішній день. За рахунок чого? За рахунок того, що він останніми роками не прирощує заборгованість. Він сплачує повністю своє, все, що споживає, він сплачує. Це стара заборгованість, яку там ведуться сьогодні переговори, яким чином вони її погасять. От, ще раз підкреслюю, вони на сьогоднішній день своє поточне споживання сплачують в повному обсязі. Ужгородський водоканал – це проблема. Він при споживанні в 3 мільйони може собі дозволити не сплатити мільйон на сьогоднішній день. От з початку року він приростив свою заборгованість на 3 мільйони на сьогоднішній день. Це для нас проблема. Ви погрожували відключити взагалі від електроенергії? На сьогоднішній день це ведуться переговори. Ми надсилаємо вимоги відповідно до діючого законодавства. Ми просимо, вимагаємо або знизити своє споживання до рівня оплати, або розрахуватися, або не прирощувати заборгованість. І яка відповідь? Чи наразі немає ніякої? Наразі нам обіцяють до Нового року розрахуватися. Сподіваємося, що так і станеться. Кілька слів про крадіжки електроенергії. Як часто проводяться рейди по виявленню боржників? Яким чином їх виявляють? Це одна з проблем, яка на сьогодні, скажу так, сплата податків, сплата за енергоносії – це безпека держави. Енергоносії, теж тут трішки дам роз'яснення. Всі кошти за спожиту електричну електроенергію, вони надходять на рахунок зі спеціальним режимом використання в Державному ощадному банку.
Звідти по алгоритму вони розподіляються між виробниками, між магістральними мережами за паливо і енергопостачальнику нам, як надавачу послуг кінцевим. З цієї суми, з кожної сплаченої гривні, компанія отримує всього-навсього 8 копійок, які йдуть на придбання для поточної діяльності, для закупки електроенергії, для інвестиційної програми, для утримання підприємства, для там палива, зарплати і все таке інше. Тобто держава страждає в даному випадку. Крадіжки, на жаль, на сьогодні мають масовий характер, оскільки в законодавстві немає відповідальності, кримінальної відповідальності ще за використання приладів, які знищують роботу, які впливають на показники приладів обліку. Зараз, до речі, в Верховній Раді на розгляді законопроект, який передбачає кримінальну відповідальність за вплив на показники приладу обліку. А поки що немає? Да. Ніяк не можна притягнути винних до відповідальності? У нас на сьогоднішній день є декілька порушених кримінальних справ. Ведуться кримінальні справи порушені. Ну, я сподіваюся, що з прийняттям цього законопроекту та ситуація покращиться. У засобах масової інформації була також інформація про те, що крадіям електроенергії загрожують штрафи від 10 тисяч гривень. Так, на сьогоднішній день це тільки наша проблема, проблема компанії. В зимовий період, в основному, наша робота акцентована на виявленні таких фактів. У нас закуплені повністю необхідний арсенал для приладів для роботи з такими споживачами. Ми можемо зараз дистанційно, знаходячись, не входячи на подвір'я, ми виявляємо, можемо визначити, провести технічну перевірку повну і сказати, чи впливають на роботу приладу обліку споживач, чи ні, чи відбуваються крадіжки, чи ні. Так, на сьогодні. Тобто ви виключно можете повернути собі вкрадене і так, все, так, а так. Ніякий штраф не сплачує тоді, виходить, споживач, крадій. Споживач, він повертає за недовраховану електричну енергію, він нам повертає кошти. На сьогоднішній день є, приклад, один з мукачівських підприємств, сума штрафу по акту про порушення склала порядка 700 тисяч гривень. Ми передали справу до суду. Виграли суд? Ні, в процесі. Просто це останній випадок, який ми виявили, він такий дуже значний. Є рішення суду по побутовому споживачу у нас, по Хуському району. Це приватний будинок, він при будівництві будинку заклав там уже одразу пристрій, який впливає на роботу приладу обліку. На сьогоднішній день приватний будинок, ціна питання 75 тисяч гривень. Рішення суду є на нашу користь. Отакі випадки. Свого боку скажу, що повний арсенал, який виявляє ці порушення, у нас є. Закінчується він для споживача не дуже. Досить лояльно. Не дуже, да, оскільки економія там в декілька гривень закінчується потім сумами в десятки тисяч гривень. Я б цього не радив. Покарати якраз порушника, ви не можете його відключити від електроенергії? Чи не маєте права? Це вже останній етап. Останній етап, коли пройшли всі терміни і споживач не сплатив виставлений рахунок, це вже остання санкція, це відключення. Тобто сподіваєтеся на зміни до законодавства? А про бій голові відключення кілька слів? Ще одна проблема, якої на сьогоднішній день, яка може бути в державі, це пов'язано з віялими відключеннями. Проблема віялих відключень і звідки вони взялися, пов'язана з тим, що паливом для станції є на сьогоднішнім первинним джерелом вугілля, атомне паливо, газ. Це всі на сьогоднішній день ці паливо, це воно все закуповується за кордоном. І це все валюта, і це все на основі предоплати. Тому важлива платіжна дисципліна. Якщо на станціях закінчується відсутній необхідний запас палива і споживання росте, то таким чином через мережі, через відключення споживачів зберігається енергосистема. Так от, що я хотів би з цього приводу сказати. Якщо вдасться в Україні збирати в повному обсязі кошти за відпущену електричну енергію, якщо нам вдасться мінімізувати крадіжки, то сподіваюся, що ми цей зимовий період, який 2014 року, пройдемо без відключень.
І, до речі, якщо ви пам'ятаєте, то 2014 рік по всій Україні, бачили по засобам масової інформації, відбувалося відключення. Єдине Закарпаття уникло цієї біди, оскільки наша компанія в повному обсязі тоді розраховувалася з енергоринку. Сподіваюся, що так і буде і цього року. Надалі. Є ще така актуальна проблема, як низька напруга в електромережі, про перепади напруги, внаслідок чого страждають пересічні якраз користувачі електроенергії. У людей вилітає побутова техніка, і вони завдають собі неабияких збитків внаслідок цього. От про цю проблему, як вона вирішується, і внаслідок чого вона актуальна? Ну, це загальна наша проблема, як і все з ЖКХ. Воно пов'язано з тим, що мережі були збудовані в 60-х роках минулого століття, були запроєктовані вони під навантаження тих часів. Потім у нас була криза 90-х років, коли 20 років в мережах ніхто нічого не робив взагалі. Потім з часом в нас енергозабезпечення будинків зросло в рази. Ми придбали всі пральні машини, ми поставили кондиціонери, там плити і таке інше, електронагрівачі води і все таке інше. А є ще, до прикладу, вибачте, доповнюю, населені пункти, де немає газу і вони так таким чином споживають ще більше електроенергії. І, до речі, саме там є великі перепади з напругою. От у цей от період, що довгий час ніхто нічого не робив, почали займатися тільки останні роки фактично. Ми просто не в змозі всі населені пункти зробити реконструкцію. Ми зараз займаємося найпроблемнішими ділянками. А про які саме ділянки йде мова? Інвестиційна програма, ми кошти витрачаємо на ці речі порядка 150 мільйонів саме на інвестиційну програму і на капітальні ремонти. От за цей рік ми вже використали її в повному обсязі. Ці гроші, вони розподіляються на найпроблемніші населені пункти, от саме по такому критерію. Це низька напруга, низькі показники якості. В принципі, ці роботи виконувалися в кожному районі, в кожному місті Закарпаття, в тому числі і в Мукачеві. От кілька разів, зокрема, до нашого телеканалу зверталися жителі села Великий Бичків Рахівського району і села Голубине Свалявського району якраз із цією проблемою, і ніяк вони її не можуть вирішити і зрушити це питання з мертвої точки. Тож, варто сподіватися, коли ситуація зміниться на краще? Ну, мені потрібно подивитися, чи є ці населені пункти, попали в інвестиційну програму наступного року. Я думаю, що щось та й попаде з цих двох населених пунктів. Ще є досить актуальна проблема – аварійні електроопори. От яким чином їх замінюють, як часто їх замінюють, чи є кошти на цю програму? Так, ну, до реконструкції якраз в план реконструкції входить заміна повністю мережі, це електроопора, контур заземлення, провід відкритий, неізольований, міняється на ізольований, аж до безпосередньо до самого вводу в будинок. Все тобто йде повна реконструкція? Повна реконструкція. Для того, а щоб... частково не де, не можна? Десь лінії, десь електроопори? Ну, де проблема якраз актуальніша? Ну, якщо заходиш в населений пункт, то вже бажано зробити все від А до Я. І щоб не розпилюватись по всій області, стараєшся зробити все одразу. Оскільки ще це пов'язано, роботи ці пов'язані з відключенням. Нам треба максимально швидко і з мінімальними витратами для споживача зробити ці роботи. Тому вигідніше робити весь населений пункт одразу. І про плани товариства на майбутнє. Ну, плани... Основне на майбутнє – це підвищити якість обслуговування, от знизити якраз ці скарги на якість напруги, максимально з найкоротші терміни ми платуємо за декілька років усунути ці от проблеми, які залишились з минулого, по населеним пунктам, про які ви назвали в тому числі. І наостанок, що можете побажати закарпатцям? І наостанок я б хотів би побажати, вірніше подякувати сумлінним платникам, хто вчасно і в повному обсязі розраховується за електричну енергію. Дякую. Дякую вам за розмову, дякую за те, що завітали до нашої студії. Я нагадаю, сьогодні до нас завітав перший заступник генерального директора, директор із енергозбуту ПАТ «Закарпаттяобленерго» Артем Андрійович Мартинюк. Ну і на цьому ми з вами прощаємося. Дякуємо вам за увагу. Це була програма «Громадський контроль». На все добре.